Дисциплінарний орган Федерації футболу України покарав Мирона Маркевича за те, що нібито Мирон Богданович відмовився потиснути руку Сергію Риброву після поєдинку минулого туру проти Київського Динамо, якому дніпряни програли вдома з рахунком 0-3. І от все ж таки хотілося б дізнатися від одного з найдосвідченіших українських тренерів, що сталося, чому так сталося, як він пояснить цю ситуацію. Давайте послухаємо, тому що сьогодні була нагода це зробити. Ситуація дуже проста. Значить, я почну з того. Закінчився матч. Ну, я підійшов до виходу в роздівалку і чекав, щоб привітати Риброва. Ну, знаєте, команда виграла Динамо, він там був, він поздоровляв своїх помічників, футболістів. Ну, я секунд 5-7 постояв і пішов. Це, знаєте, роздули з того таке, що мені дзвонять, кажуть, ну як, що ж ти таке? Знаєте, я 30 років працюю, в мене ніколи не було ніяких проблем, особливо з тренерами. Я завжди з усіма жив дружно і зі мною всі. Так що то абсолютно нема про що говорити. Ну я б знав, хто що мене оштрафував. Оказується, то КДК Федерації футболу. Значить, там 2 роки вже та федерація працює. Вони не то, що руки, вони не під одним дахом живуть, вони не то, що не здороваються, не гарчать один на одного. Пишуть кляузи. Тільки включиш телебачення, і розборки йдуть в Федерації футболу. Вони хай краще футболом займаються, а не хто там кому руку. Ми якось з тренерами між собою розберемося. Вони хай там між собою розберуться. Так що футболом хай займаються, то в нас кожен рік щезають команди. Ото, про то треба говорити. Ну і продовження теми про контрольно-дисциплінарний комітет. Справа в тому, що ситуація з участю чи неучастю Степаненка у матчі проти Донецького Металурга, вона все-таки набула продовження. І лист від Дніпропетровського Дніпра, в якому було написано, що незважаючи на те, що якщо Степаненко вийде у поєдинку проти Дніпра, керівництво Дніпропетровського клубу матиме можливість все-таки захищати свої інтереси і подавати на дисциплінарні органи, вона все-таки була. Степаненко вийшов у цьому поєдинку. На тижні ми отримали пояснення, чому ж все-таки Степаненко пропускав 2 поєдинки, а на третій проти Донецького Металурга він все-таки вийшов на футбольне поле від голови контрольно-дисциплінарного комітету Романа Морозова, до якого я ставлюся з глибокою повагою. Але, чесно кажучи, воно мене здивувало, це пояснення розчарувало. По-перше, в цьому інтерв'ю у жодному чині, жодним словом не сказано про конкретну норму регламенту чи дисциплінарне правило, в якому написано, що контрольно-дисциплінарний комітет повинен чи має право прописувати конкретні тури в рішенні про дискваліфікацію того чи іншого футболіста. Там було застосовано те, що були прецеденти, в яких прописувалися рішення для інших футболістів, але вам хочу сказати, що в тих попередніх епізодах справа ніколи не виходила з правової площини, тобто не було переносів, не було форс-мажору. І футболісти, так само, як і написано в регламенті, пропускали 3 наступні поєдинки. Навіть, що вони там були і прописані, ці тури. Тобто КДК раніше так само порушував сам регламент, той, який повинен він все-таки захищати. В ситуації з Степаненком ситуація вийшла з юридичної площини, коли відбувся перенос. І, на мою думку, контрольно-дисциплінарний комітет повинен був зробити своє ж засідання, в якому перенести рішення і, знову ж таки, вирішити, що Степаненко повинен пропустити поєдинок з Донецьким Металургом, а не з Говерлою, тому що з стратегічної точки зору зовсім різні навантаження мають ці поєдинки. І це грубе порушення. Зараз кожен наступний поєдинок, в якому вийде Степаненко, команда суперник Шахтаря матиме змогу все-таки апелювати до дисциплінарних органів. І я думаю, що в будь-якому разі одна з цих команд, можливо, аж дійде до Лозанни.